Мене звати Маркус Інан. Моя фірма GGM Castro International була заснована в 2004 році і на сьогоднішній день разом з 10 тисячами найменувань товарів є найбільшим імпортером професійного обладнання для ресторанів в Європі. З 2014 року ми співпрацюємо на ринку України із фірмою Europroftech, яка є ексклюзивним представником нашої торгової марки. Наші товари мають прекрасне співвідношення ціна-якість і разом з сервісом фірми Europroftech є кращими на українському ринку.